речі, або чи допоможуть дівчині, у якої телефон та ключі опинилися в фонтані? Ви дивитесь програму «Соціальний експеримент» у цьому випуску. Помогіть, у мене там телефон упав, у мене зараз мама прийде і вб'є мене. Героїня нашої передачі Марія, добрий день. Привіт. Тримай ці ключі та телефон, саме їх тобі потрібно буде занурити у фонтан. Як думаєш, чи допоможуть тобі перехожі їх дістати? Я думаю, що ні, тому що дуже мало людей таких добрих осталось, к сожалению. І зараз в другое время, зараз всім на роботу спішати і куди-то ще. Давай перевіримо, чи так це. Если я буду мокрая. Ключи достану, а мокрая буду, все равно получу очень сильно. Не, пожалуйста, помогите, у меня там ключи упали в бассейн, и мама сейчас придет и убьет меня. А, sorry, sorry. Спасибо тебе большое. Я не знаю, я просто... А что ты сама не делаешь? Я еще и мокрая буду, меня точно прибьют. Но телефон-то все равно останется. Якщо розділити у відсотковому співвідношенні статистику несправних телефонів, то перше місце за кількістю ремонтів займають так звані ударники – биті гаджети. На другому – ті, в яких проблеми з програмним забезпеченням. А от на третьому місці – саме утопленики. Що я зробила? Ну, я не знаю, упала і мене мама зараз прийде, вона мене просто вб'є. Вон там десь упав. Спасибо вам большое. Спасибо вам большое, спасибо. Да, это... Спроси где-нибудь скорее. Какого-то парня попросить, что ж я ж попросил. Никто старуха не... туда. Никто не надо попросить. Вон стоит парень, попроси. Да, у меня ключи упали. Разом з улюбленим гаджетом тонуть номери всіх ваших знайомих, фотографії, відео і безліч цінної інформації. Усе це можна врятувати, як і сам телефон. Зрозуміло, що навряд чи він працюватиме так само надійно, як раніше. Але варто спробувати. Телефон – це ерунда. Давай, я помогу тебе. Мне страшно, что мама сейчас придет и... Ничего тебе не будет. Будь так халат там такситься и телефон крадут еще. Смотри, кто. Надо же вору. Смотри за ребенком, понял? Хорошо. Якщо гаджет все-таки затонув, то дістаньте його з води. Витріть тим, що є під рукою, а головне – у жодному разі не вмикайте. Якщо конструкція дозволяє, витягніть батарею. Якщо ні, хоча б сім-карту. Давай. Достанеш його, давай. Давай, не бойся. Ноги не надо. Мені страшно.
Потому что мама сейчас придет. Ну так а что мама убьет? Так что, я не по мама, что она должна убить? Мало ли что бывает. Одна порада, як врятувати утопленика. Покладіть телефон на 24 години в контейнер із рисовими зернятками. Або в будь-який інший сипучий продукт, що поглинає вологу – силікагель чи кускус. Альтернатива – ненадовго покласти гаджет на сонце. Лише коли він буде достатньо сухим, спробуйте його увімкнути. Можливо, вам пощастить. Спасибо вам большое, спасибо. Все. Это был социальный эксперимент, и вон там вот камера, и вон там можете помахать рукой. Спасибо вам большое. Только телефон так не оставляй. Он все равно. Час подбивать подсумки. Как все прошло? Очень хорошо, мне понравился эксперимент. Я думала, будет очень мало людей, но после этого эксперимента я поняла, что в мире существует добро, и немало. А ось як це працює з погляду психології. Справа в тому, що є безліч речей, які дитина сама не може зробити до певного віку. І, звичайно, однією з таких речей може бути якийсь публічний конфуз, в якому дитині дуже потрібна допомога дорослого, навіть якщо це незнайомий дорослий. Наша героїня з об'єктивних причин не змогла сама дістати втрачену річ у фонтані. І тому дуже добре, що багато людей змогли їй у цьому допомогти. Наші такі рафіновані ситуації, звичайно, тут є лише один зміст. Дитина розгубилася, адже вона посеред міста у дуже стресовій історії. І тому їй потрібна підтримка з боку дорослих. Якщо ми будемо говорити про дітей вдома, а також коли можна розділяти якісь обов'язки з власними дітьми, то це в залежності від віку та задачі. Дуже важливо навчати дитину виконувати ті чи інші завдання. І це має бути не типу, я кинув тебе до води, і якщо ти випливеш, то ти виживеш. Якщо ми будемо говорити про дітей вдома, то дуже важливо з певного віку розділяти ті чи інші завдання з власними дітьми. Адже таким чином вони навчаються таким дорослим задачам і, звичайно, привчаються до самостійності. В залежності від віку це можуть бути дуже різні завдання. І кльово, якщо це буде не в стресовій ситуації.